Вбив людину – гуляй на свободі. Сьогодні Києво-Святошинський суд звільнив від відбування покарання співробітницю Служби безпеки України, яка на смерть збила людину. ДТП з летальним наслідком сталося рік тому, утім вирок винуватця трагедії почула лише цьогоріч. 8 травня Феміда засудила жінку до 5 років ув'язнення. Тут би радіти за правосуддя, але як сніг на голову родичам загиблого повідомили, що жінку амністують. Олександра Тіторова розповість подробиці цієї резонансної справи. Лише 2 тижні тому Києво-Святошинський суд засудив співробітницю СБУ до 5 років позбавлення волі за смертельне ДТП. Утім, вже сьогодні та ж сама суддя застосувала амністію. Лише на підставі того, що засуджена виховує неповнолітню дитину. При цьому закон дозволяє не каятися і не виплачувати грошову компенсацію. Вочевидь, Марія Захарченко, яка й досі працює в департаменті оперативно-технічного забезпечення СБУ, про це знала заздалегідь, тому поводилася зверхньо. За рік з моменту ДТП, коли на пішохідному переході у Чабанах вона вбила 47-літнього чоловіка, жінка не промовила жодного слова вибачення перед родиною загиблого, а матеріальну компенсацію сплатила лише за вимогою суду. Про те, що СБУшниця уникне покарання, говорив і її чоловік. Чого її посадять? А чого її не посадять? Ну, тому що є матеріали певні її невинності. Тобто цього вона невиновна, вона, так? Ні, невиновна. Невиновна. І хоча доказів невинуватості так і не знайшлося, а суд повністю визнав її провину, не біда, в нагоді став закон про амністію. Надавши довідку про те, що має неповнолітню дитину, Захарченко самовдоволено вийшла із зали суду прощеною, також одного дня не провівши за ґратами. Ціна її питання – офіційні 50 тисяч гривень компенсації за згублене життя. Якщо ви вибачатися не хочете перед сім'єю, можливо, подякувати законотворцям? Марія Романівна, вони ж таку благу справу для вас зробили. Родичі загиблого крутять в руках вирок суду. Вони щойно усвідомили, це просто нікчемний папірець. Я взагалі вважаю, що цей клаптик паперу, просто на якому написано вирок в 5 років, і людина зараз поїхала просто на своє місце роботи, яке, мабуть, ну, дає, я не знаю, СБУ дає право працювати всім і вбивцям. Цей закон, яким депутати рішали свої якісь проблеми, ну, легалізував вбивство. У нас от вчора були вибори, зміни, хай депутати, політики доказують, як вони піклуються про свій народ, приймають вірні рішення, закони. Цьогорічний закон про амністію, який писався під учасників заворушень на Сході, як ніколи ліберальний. Він став рятівною соломинкою для більш широкого кола злочинців, говорять фахівці. Але цей перелік дуже великий. Це і жінки, і особи, які мають дітей, це і інваліди першої та другої групи, це також і особи, які там засуджено вперше за злочин, особи, які злочин з необережності, так і в в принципі, на сьогоднішній день є дуже багато підстав застосування до особи амністії, яка засуджена за умисний злочин. Цікаво, що добігає кінця розгляд у суді ще однієї гучної справи Михайла Римаря, також співробітника СБУ, який у червні минулого року на дорогому джипі «Інфініті» вертався з колегою і 2 дівчатами з гулянь і на величезній швидкості протаранив автобус. Тоді загинула 1 пасажирка і СБУшник. З такими законами у Римаря також є всі шанси вийти на волю прямо із зали суду.